Доброго ранку усім, хто починає його разом із нами. І ми точно знаємо, новорічні свята не проходять безслідно для людського організму. Тож, аби його підтримати, найкраще випити на чисте серце не ранкову каву, а склянку води з лимоном. А після перегляду ранку по-київськи обов'язково погуляти на свіжому повітрі. Вашому організму просто необхідний кисень. Тож, на календарі маємо вівторок, 3 січня. І сьогодні ви дізнаєтесь, як правильно створити карту бажань, аби ваші мрії обов'язково здійснились. У цьому нам допоможе консультант позитивної психотерапії Ангеліна Русіна. Ближче до 9-ї години у нашій студії пануватиме атмосфера венеціанського карнавалу, незмінним атрибутом якого є маска. Тож про її історію поговоримо з майстриною Мариною Лапою. Наприкінці нашого ефіру буде музично та драйвово, адже до нас завітає гурт «Шпилясті кобзарі». Назва говорить сама за себе. Сюжетів наших журналістів дізнаєтеся, як в столиці навчаються майбутні робототехніки та наскільки популярне фігурне катання в Україні. За прямі включення сьогодні відповідає Іванка Слободянюк, яка вже готова розповісти про інформаційну систему «Місцями Революції Гідності», що днями запрацювала у Києві. А також про найцікавіші місця у столиці, де панує святкова атмосфера. Тим часом чарівна Олександра Роздорожна вже готова поділитись найсвіжішими новинами сьогодення. Ми ж бажаємо вам доброго ранку та вже розпочинаємо наш сонячний ефір. Вівторка. Моє вітання про найважливіші новини минулої доби і сьогодення готові розповісти просто зараз. І почнемо з подій на Донбасі. Упродовж минулої доби окупанти продовжили вести вогонь на всіх напрямках. Ворог здійснив 21 обстріл позицій сил АТО. На Луганському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська гатили по Новозванівці та Лобачевому. А на Донецькому обстріляли Північне, Авдіївку та Зайцеве. Нагадаю, у першу добу нового року четверо українських бійців отримали поранення. Зі 120-мм мінометів та озброєння БМП обстріляли Широкине. З 82-мм мінометів Широкине та Водяне. З гранатометів та стрілецької зброї Павлопіль, Широкине, Гнутове та Лебединське. По Гнутовому вогонь вів снайпер. По Талаківці бойовики вели вогонь з протитанкових ракетних комплексів. Поблизу Мар'їнки загинули двоє військових. За повідомленням штабу АТО, це трапилось внаслідок порушення правил поводження зі зброєю в одній з військових частин. Ще двоє військовослужбовців зазнали поранень. За даним фактом проводиться слідство, обставини події з'ясовуються. В столиці попрощалися із загиблим від ворожої кулі бійцем військової розвідки. Леонід Проводенко із позивним «Козак» загинув 29 грудня в районі Авдіївки. Його тіло викрили бойовики, щоб поглумитися над ним. Зняли це на відео та виклали в інтернет. Герою було 53 роки. До війни він мешкав у селищі Михайлівка на Луганщині. Коли почалася окупація, перевіз родину до Києва, а сам ще у серпні 2014-го пішов добровольцем на фронт. Підтримував козацькі традиції. Служив Леонід Проводенко у 12-му батальйоні і мріяв звільнити рідну землю, повернутися у батьківський дім та на улюблену роботу громадського інспектора з охорони природи. Провести героя в останню путь прийшло кілька сотень людей. Сліз не стримували навіть чоловіки. Поховали козака на Лук'янівському кладовищі. У полеглого бійця лишились дружина та двоє синів. Козак і козак. Був козаком. Захищав свою державу. Благодаря таким воїнам, як Леонід, мої діти тут спять спокійно. Ми тут маємо мирно жити. Іменно благодаря таким воїнам, розумієте. І вся біда в тому, що ну, в нашому обществі ще цього не осознають, що йде війна. Леня погиб як герой. Його сім'я тепер – це наша сім'я. Всі слышали? Да. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін та діючий голова ОБСЄ, міністр європейських інтеграційних та закордонних справ Австрії Себастьян Курц сьогодні мають відвідати Донеччину і обговорити питання розгортання озброєної поліцейської місії на Донбасі. Метою візиту у Донецьку область є ознайомлення керівника зовнішньополітичного відомства Австрії на початку головування цієї країни в ОБСЄ зі станом виконання мінських домовленостей, соціально-економічною ситуацією в регіоні, зумовленою військовою агресією Росії проти України, а також реалізацію доброчинних проєктів за участі австрійських гуманітарних організацій.
Терористи Ісламської держави взяли на себе відповідальність за розстріли людей у нічному клубі «Рейна» в Стамбулі новорічної ночі. Ісламська держава заявила, що теракт був спрямований проти християн, які відзначили в одному з найвідоміших клубів Стамбула своє відступницьке свято. Відомо, що наразі поліція затримала 8 осіб, які підозрюються в причетності до теракту. Нагадаємо, у новорічну річ у клубі «Рейна» невідомий з автоматичної зброї вбив 39 людей. Понад 60 отримали поранення. За інформацією турецьких ЗМІ, нападник випустив понад 180 куль. Українців серед загиблих немає. Міністерство закордонних справ рекомендує українцям скасувати заплановані візити до міст Дубай та Шарджі в Об'єднаних Арабських Еміратах через складні погодні умови, наслідок яких сотні українців на кілька діб застрягли в аеропорту Еміратів. Про це повідомляє департамент консульської служби МЗС України на сторінці у Фейсбуці. За інформацією Національного центру метеорології та сейсмології Еміратів, існує висока вірогідність продовження протягом найближчих днів складних погодних умов. Через це МЗС попереджає громадян України, які планують свої подорожі, про можливість подальшого скасування або затримки рейсів. Помітили в аптеках завищені ціни на ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми. Повідомляйте про це на гарячу лінію, просить Міністерство охорони здоров'я. Таке повідомлення зробила очільниця МОЗу Уляна Супрун, нагадавши, що з 1 січня на ці медикаменти запроваджено референтну ціну, і вона не має бути вищою, ніж у сусідніх країнах. Проте очікуване здешевшення препаратів наразі не відбудеться, його відклали на місяць. Якими ж мають стати нові ціни на зазначення групи ліків, можна буде побачити на сайті МОЗу. Зараз порядок їх встановлення узгоджують з Міністерством економіки. Перелік ліків і референтні ціни на них мають розмістити і у кожній аптеці, зазначила очільниця МОЗу. Контролювати їх відповідність з відпускними цінами має Державна служба лікарських засобів. Туди і мають звертатися пацієнти, якщо зафіксують завищення ціни на ліки або ж до МОЗу. Після погодження він, відповідно, цей наказ проходить юстування. І після юстування, значить, всі ціни, які вже є нами визначені, по 5 референтних країнах, вони реально у нас є, залишилася просто технічна, формальна річ, яка стосується того, щоб можна було їх оприлюднити на сайті Міністерства охорони здоров'я. Будемо просити, щоб пацієнти або ті, які закуповують ліки, як вони побачать, що є підвищення ціни, щоб вони передавали інформацію або на МОЗ, або в Державну службу з лікарських засобів, тоді ми можемо перевірку. Ми не можемо перевіряти кожну аптеку в Україні, бо це неможливо. Компакт-диск – один з невід'ємних атрибутів цифрової ери. Лише за 40 років їх виробили понад 200 мільярдів, і це число зростатиме надалі. Втім, мало кому відомо, що прототип найпопулярнішого сучасного носія інформації в 60-х роках минулого століття розробив українець, киянин В'ячеслав Петров. Хоча магнітні диски вже були, містких носіїв інформації дуже бракувало, тому українські науковці і вирішили виправити ситуацію. Проект втілили, наголошує винахідник, завдяки клопіткій праці та згуртованості інститутів Української академії наук. Щойно створений оптичний диск міг містити аж 2,5 гігабайти інформації, що чимало навіть за сучасними мірками. Тож презентація його широкому загалу 11 листопада 1976 року викликала справжній фурор. Нині той перший оптичний носій інформації зберігають у музеї Інституту проблем реєстрації інформації НАНУ. Перший в світі накопичувач на оптичних дисках ємністю 2,5 гігабайти. Він був призначений для роботи у складі потужних обчислювальних машин серії єдиної системи. Нам були виділені опитні заводи, які робили для нас дуже швидко і якісно узли, сверхпрецизійні узли, такі, які не мали аналогів і мали точність переміщення десятые доли микрона. И в результате мы создали первый в мире накопитель оптических дисков для супер-ИВМ того времени.
Сервіс зберігання інформації X.UA заявив про відновлення своєї роботи на новому домені та під зміненим ім'ям. Файлообмінник став персональним сховищем матеріалів для багатьох громадян України. На ньому зберігалися особисті архіви, професійні напрацювання і персональні добірки файлів. У повідомленні йдеться, що сервіс X-файли перезапущений на домені fax.net. Він створений на принципово новій технологічній платформі, що має забезпечити додаткову зручність використання. Крім того, всі власники поштових скриньок X.UA отримують додаткове розширення на домені fax.net з тим самим логіном і паролем доступу, сказано у повідомленні. У святкові дні столичні арт-галереї та музеї пропонують відвідати експозиції. Різдвяні виставки, чорно-білі витвори мистецтва, висвітлення сьогодення у картинах відомих українських творців. Якщо немає снігу, а з ним і святкового настрою, тоді вам на різдвяну виставку у центральному будинку художника. Тут хурделись та засніжених пейзажів досталь. Понад 300 робіт з усіх куточків України. Такий показ організовують щороку. Одну роботу двічі показувати не дозволяють, тому митці постійно у творчому пошуку. Триватиме експозиція до 15 січня. Для любителів порозглядати сучасні роботи створили проект «Килим. Сучасні українські митці». Проект стартував навесні і вже відвідав кілька українських міст. Не варто забувати і про геніїв сучасності. До Головпоштампу привезли за 30 картин народного художника України, добре знаного в усьому світі Івана Марчука. Всі полотна виконано в оригінальній техніці – і зі зізнаннями автора не завжди зрозумілі людям. Вони написані неначе штрихами. Насолодитися мистецтвом генія можна до кінця зими. Вашу картину ми не розуміємо. Але чому від них не можна відірватися? Я кажу, о, там той зарита собака. Ви привикли бачити те, що ви знаєте. Я такий поріг ставлю, що ви повинні його переступити. І щоб збагнути, що це є. Наразі це все. Більше новин не пропустіть у випуску вже о 9:00. На що цікавого, корисного та актуального для вас підготували Денис та Маша. Дізнаєтесь за мить, тож не перемикайте. А я передаю вам слово. Доброго ранку, Саша. Добрий ранок. Тож дякуємо тобі за цікаву та важливу інформацію. Чекаємо тебе вже ближче до 9:00. Ну, тож менш ніж за годинку зустрінемось. Зустрінемось, Сашечко. Тож, доброго та бадьорого ранку всім, хто зустрічає його разом із нами. Нагадаю, ви дивитеся «Ранок по-київськи». І нам, як завжди, є чим вас дивувати. Отже, у Китаї встановили гігантський монумент птаха, який нагадує обраного президента США. Пернатий має досить похмурий вигляд, а золотий гребінець на його голові надто нагадує зачіску Дональда Трампа, запевняють перехожі. Тож, до слова, спритні китайці відразу ж перетворили монумент у прибутковий бізнес і вже почали продавати в інтернеті мініатюрні копії півня із зачіскою Трампа. Так, за $57 можна придбати невелику фігурку, а за $1739 стати володарем 10-метрової статуї. Причому як покупцям, так і підприємцям дуже подобається похмурий. До речі, керівник однієї з компаній, що торгують фігурками, Вей Цин, зізнався, що скульптура має кумедний вигляд і приверне чимало покупців до торгівельного центру, біля якого вона й встановлена. Ми ж хочемо привернути вашу увагу до важливих новин нашого міста та країни, тож увага на екран. Рада безпеки ООН рішуче засудила новорічний теракт у нічному клубі Стамбула, де загинуло 39 людей і були поранені ще 69 осіб. У Радбезі ООН вкотре нагадали, що будь-які акти тероризму є злочинними і не мають виправдань, незалежно від мотивів їх здійснення, часу та місця. Крім того, тероризм є однією з найсерйозніших загроз міжнародному миру і безпеці. В ООН наголосили на необхідності притягти до відповідальності виконавців, організаторів і спонсорів цих злочинних атак. Члени Радбезу висловили глибокі співчуття родинам жертв і турецькому урядові та побажали швидкого одужання пораненим. Друга хвиля електронного декларування, що почалася напередодні, триватиме до 1 квітня. Такі терміни передбачені законом про запобігання корупції. Як нагадали у Національному агентстві з питань запобігання корупції, декларації мають подавати особи, уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. А це директори державних підприємств, керівники державних установ,
установ, комунальних підприємств. Нагадаємо, система електронного декларування почала працювати з 1 вересня 2016 року. В Україні пройшла випробовування модернізована бойова машина піхоти з новою цифровою системою управління вогнем. Як повідомляє прес-служба «Укроборонпрому», нова БМП розроблена на Житомирському бронетанковому заводі і укомплектована цифровою системою управління вогнем «Мисливець». Ця система здатна в автоматичному режимі розпізнавати і відстежувати цілі. Завдяки їй БМП можна використовувати не тільки як засіб транспортування та вогневої підтримки підрозділів, а й як автономну бойову одиницю з дистанційним управлінням. Незабаром у Львові з'явиться нова принада для туристів і альтернативний вид транспорту для самих містян. Адже там планують збудувати підвісну канатну дорогу, яка з'єднає центр міста з Замковою горою. І перевозитиме щогодини близько 2000 людей. Депутати Львівської міської ради вже проголосували за проведення інвестиційного конкурсу на цей проект. Завдяки будівництву канатної дороги оглядовий майданчик на Високому замку стане доступний для людей з особливими потребами. Отже, у нас сьогодні 3 січня, і за астрономічним календарем цього дня Земля знаходиться в перигелії, тобто розташовується на найменшій відстані від Сонця. Наші пращури помітили, який день 3 січня таким і буде вересень. Червоне сонце на сході віщує заметіль. Якщо цього дня багато снігу, то можна очікувати хороший урожай хліба. А якщо сніг не вкриє землю, то врожай у цьому році буде бідним. Цікаво, чи бачила червоний сніг сонця нині наша журналістка Іванка Слободянюк. Про це ми дізнаємося трошки згодом, а зараз я вам розкажу про синоптичну ситуацію в Україні. Отже, сьогодні на більшій території нашої країни пануватиме похмура та сніжна погода. Лише на сході та півдні синоптики опадів не прогнозують. Отже, західні регіони України сьогодні потраплять під мокрий сніг та дощ. Місцями опади будуть сильними. Температура повітря в день 1 градус позначкою плюс, а вночі мороз до мінус 10 градусів. Північні області також потраплять у сніжний полон. Температура повітря в день становитиме 1 градус позначкою мінус, а вночі стовпчик термометра покаже 3 градуси морозу. На сході нашої країни сьогодні ясний та погожий день. Денна температура повітря сягатиме 1 градусу вище нуля, а вночі опуститься до 6 градусів морозу. На півдні сьогодні пануватиме сонячна погода, безхмарна, і також у день температура повітря становитиме 4 градуси позначкою плюс, а вночі 6 градусів морозу. У Києві ж упродовж доби синоптики прогнозують мокрий сніг, також можливий сильний вітер 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в день сягатиме 1 градусу з позначкою плюс, а вночі опуститься до 3 градусів морозу. І, власне, яка погода на цю мить у нашій столиці, маємо можливість запитати у нашої журналістки Іванки Слободянюк. Тож, Іваночко, вітаю тебе. На вулиці відчувається такий невеликий мороз. Так, слухаємо тебе, Іванко. Тому що на вулиці відчувається мороз, тому я раджу усім вдягати сьогодні тепленько. От і також по традиції хочу розповісти вам секрет івень. Іванко, слухаємо тебе. Хочу вам по традиції розказати секрет одного імені. Сьогодні день іменин усіх Давидів. От тому, якщо хочете, можете їх усіх привітати. І хочу розказати вам саме про це ім'я. Це такі, знаєте, хлопці, які дуже не люблять, коли навколо них існує негативна енергія. Вони ніколи її самі не проявляють і не люблять, коли люди з негативними емоціями також приходять до них. Тому, якщо ви не хочете зіпсувати настрій Давиду, то спостерігайте за тим, щоб у вас завжди були позитивні емоції. Студент. Дякуємо, Іванку. Нагадаю, це була наша журналістка Іванка Слободянюк, яка розповіла про погоду на цю мить. Світловідбивні жилет замість квитка. Такий експеримент успішно провів австралійський журналіст Девід Алегретті. Суть його полягала в тому, що чоловік та його друг, одягнувши на себе жилети, які часто носять працівники різних служб, намагалися безкоштовно потрапити туди, куди вхід платний. Почали чоловіки експериментувати з відвідування кінотеатру. Вони одягли жилети і пройшли повз касу в перший ліпший зал. Молоді люди потрапили на фільм «Новорічний корпоратив». Та на цьому хлопці не
зупинились. Приятелі вирішили проникнути в зоопарк Мельбурна. Спершу довго стояли біля входу, бо не могли повірити, що в них вийде. Проте друзі таки пройшли у звіринець абсолютно безкоштовно. А Шон навіть привітався із співробітниками закладу. Та навряд чи подібний жилет допоможе відвідати культурні заходи нашого міста, про які дізнаєтесь з нашої постійної рубрики «Культурна столиця», тож увага на екран. Маріїнський парк запрошує до європейської резиденції Санта-Клауса. Там відвідувачі побачать затишні іглу, оригінальні теплі купольні приміщення, майстерню іграшок, казковий світ Лапландії, будинок новорічної пошти, ресторан і будиночок Санти. Також всі учасники заходу вперше зустрінуться не лише з Санта-Клаусом, а й з його родиною місіс Клаус і чарівною дочкою Санні. У місіс Клаус охочі зможуть навчитися готувати різдвяне печиво та отримати незабутні враження від новорічних пригод, влаштованих невгамовною Санні, познайомитися з її друзями-ельфами. Разом з тим відвідувачі можуть випробувати свої сили у снігобоулінгу, скласти снігову піраміду та отримати багато інших сюрпризів. Резиденція Санта-Клауса працюватиме до 15 січня 2017 року. У театрі ляльок покажуть казку «Морозко». Це розповідь про ласкаву працьовиту сирітку Дашу і ледачу та жадібну дівчинку Пашу. Маленькі глядачі стають свідками зимових пригод дівчат у чарівному лісі. Лісові мешканці із задоволенням допомагають тим, хто має добрі наміри, а злих женуть геть. Яскравими персонажами постановки виступають дід та баба і сам чарівник Морозко. Початок вистави об 11 годині. Вартість квитків – 50 гривень. Театр пригоди фантастики «Каскадер» представляє новорічну виставу за мотивами всіма улюбленої історії найвідоміших німецьких авторів-каскарів, братів Грім, Рапунцель, «Новорічне диво». Вистава відбудеться у центральному будинку художника об 11 годині. Вартість квитків – від 60 гривень. У центральному будинку художника триває всеукраїнська різдвяна виставка. Автори картин приділили велику увагу традиціям і звичаям нашого народу і звертаються до стародавніх міфів та легенд і біблійних тем. Виставка триватиме до 15 січня. Вхід вільний. Коли людина чітко уявляє, чого бажає, у неї в голові складається певний образ, що характеризує її мрію. Наприклад, якщо чітко можна побачити будинок, який хочеться, машину, дитину, аплодуючих шанувальників і тому подібне. Якщо постійно про це думати, такий образ міцно входить у підсвідомість. І згодом ви навіть не зрозумієте, як почнете робити кроки, необхідні для здійснення цієї мрії. Такий ефект називається візуалізація бажань. Суттєво посилити його допомагає виклад своїх цілей на папері у вигляді тексту або зображень. Тож, як правильно створити карту бажань, нам розкаже консультант з позитивної психотерапії Ангеліна Русіна. Доброго ранку, пані Ангеліно. Вітаємо вас у нашій студії. Власне, давайте спочатку з'ясуємо, що таке карта бажань і чим вона відрізняється від дошки візуалізації. Ну, по большому счету, это одно и то же. Мы свои желания оформляем на определенную бумагу и начинаем с ними взаимодействовать. Я предлагаю именно метод согласно фэншуй. Мы будем использовать магический квадрат. Я вам приготовила небольшую наглядную агитацию. Так, давайте покажем нашим телевизорам. Да, пожалуйста. Вот что такой нам... выгляд мая, я так разумею, карта бажань. Да, это очень мини-версия. Конечно же, у всех желания могут быть, их может быть гораздо больше. Что нам для этого нужно? Нам необходимо взять либо А4 или ватман, разделить его на 9 равных секторов. Каждый сектор соответствует той или иной сфере вашей жизни. Вообще красной строкой во всей этой практике идет ключевое слово, что человек счастлив тогда, когда гармонично раскрыты все его аспекты жизни. Поэтому прежде всего мы начинаем с центра оформления карты желаний. Давайте еще раз покажем, что что такое центр? Этот сектор отвечает за ваше здоровье, потому что здоровье является основой человека. Да? Если у вас нет здоровья, у вас не будет сил на реализацию остальных ни богатства, ни путешествия, ничего. Поэтому здесь вы можете расположить свою фотографию. Обязательно, чтобы она была позитивная, чтобы в этот момент жизни вы чувствовали себя комфортно, счастливо. Вокруг вы можете изобразить, например, вы давно хотели заняться йогой. Вы помещаете, значит, вот барышня, которая занимается так, йогой. Так, бачу, это может быть тренажерный зал, все что угодно. Правильное питание. То есть главное, чтобы все картинки имели позитивный характер. Дальше. Слева от этой зоны у нас находится зона
семьи, вы можете расположить фотографии своих родственников, вы можете создать коллаж, если, допустим, у вас не имеется общих фотографий. Левый верхний угол отвечает за богатство. Там вы можете разгуляться и поместить и дома, и машины, и, пожалуйста, пошлёк денег. Да, да, все, что связано с материальным достатком. Верхний сектор отвечает за славу и репутацию. Допустим, вы хотите получить премию, связанную с телевидением, вы можете расположить, пожалуйста, какую-то статуэтку, которая будет символизировать вам славу и успех. Дальше. А чому, пані Ангеліно, саме таке розташування? Тобто от саме да. У цьому кутку те, у цьому кутку существует, да, безусловно, это не просто так. Мы используем так называемый магический квадрат. По-другому он еще называется лошу. Это древняя система, которая используется в книге Идзин, книга перемен, если вы знаете, да, которая существует более 5000 лет. Основана она на фэншуй, то есть в каждом пространстве циркуляция энергии происходит определенным образом. Тобто це все, в принципі, це техніка фэншую, я так да, розумію. Да. Ну, а позитивне мишлення і фэншую, це все взаємозв'язано, звісно ж. Вернемся к карте, и все же хочу рассказать, что правый верхний угол будет отвечать за отношения, то есть, опять-таки, вот я не рекомендую здесь использовать фотографии существующих партнеров. Почему? Потому что, допустим, это не тот человек, который вам, значит, идет по судьбе, да, а вы, получается, подавляете его свободу воли. Это может быть, поэтому, напомню, какие-то нейтральные карты. Да, да, все же в этой сфере пусть лучше будут наглядные агитации каких-то других людей, которые вызывают у вас позитивное отношение, что своим примером, да, семьи, они являются крепкие отношения. Также вы можете поместить все фотографии стран, куда бы вы хотели поехать в путешествие, визуализировать, то есть обязательно работать с картой, потому что создать карту — это всего лишь 10% из того, чтобы она осуществилась, да, очень важно работать с ней. Мотивационно, звичайно, работа над собой. Безусловно. Да, да, потому что, опять-таки, вот маленький секрет, не показывайте никому, если вы создаете карту, поскольку, вы знаете, мне очень понравился пример, когда один человек сказал, что вот у вас есть желание, это некая кастрюля, закипающая водой, накрытая крышкой. Каждый раз человек подходит к вам, и вы начинаете рассказывать о своих желаниях, открывая эту крышку. То есть у вас фактически, вы постоянно отдаете энергию на реализацию этих желаний, поэтому лучше не говорить о них и не показывать, соответственно, эту карту. А загалом, чи має бути якийсь день, щоб її робити? Чи це щодня? Чи період року? Чи період? Ви знаєте, вот сейчас самый замечательный идет период, поскольку, да, начало года, плюс ко всему, сейчас идет растущая луна, новые цели, новые планы. У вас, может быть, что-то произошло переосмысление, да, что вы оставили в прошлом году. Возможно, уже цели и мечты другие, да? Поэтому сейчас самое время. Но вообще никогда не поздно начинать делать карту желаний. Я тут, до речі, бачу, що у нас лише тут картинка. Чи може бути тут такі надписи? Да, конечно же. Это просто такой некий формат. Ще раз покажемо нашому. Вы обязательно можете прописать свои желания, но обязательно, чтобы они были в позитивном ключе. Ни в коем случае мы не используем частичку «не», да, отрицания, потому что то, чего вы не хотите, точно так же исполняется, как и то, чего вы хотите. Поэтому очень хорошо работают аффирмации, да, для каждой зоны, для каждого желания. Например, я счастлива, деньги ко мне приходят легко и просто, во благо для меня. Почему? Вот эта концовка очень важна, поскольку если у вас есть некие блоки, страхи, да, а что такое деньги? Это энергия. И вы, у вас маленькая энергоемкость, то вам могут прийти деньги. Но случится таким образом, что вы можете потратить их на нечто срочное, то есть психологически вы к ним не готовы, и происходят какие-то непредвиденные обстоятельства, и вы отдаете эти деньги. То есть здесь очень важный момент. Каждое желание во благо для меня и во благо всех окружающих в том числе. Пані Ангеліно, а де має висіти така карта, и чи мають її бачити інші? Нет, ни в коем случае это не должны видеть другие. А висеть, ну, вы можете выбрать в шкафу, например, да, и время от времени работать с картой, то есть раскрывать, вспоминать, что вы расположили, значит, там, какие у вас желания. И посмотреть. Я вам хочу сказать, вот опыт моих клиентов и меня в том числе, от 3
месяцев начинают сбываться желания. У некоторых молниеносно. Тут очень много зависит от самого человека, конечно же. Крім карти, має ось чобути мотивація, якесь рішення від самої людини. Безусловно. Вот если мы расположили, допустим, вот у нас зона, там есть образование, творчество, да, и танец. То есть вы поместили фотографию, ну, как минимум нужно найти, где танцевальная школа, да, то есть совершить шаги. Всегда за картинками должно быть действие. У вас есть мечта, вы должны совершать действие. Действия на пути к этой цели. До речі, чи можна це все робиться самостійно, тобто людина сама для себе, чи це можна робити, наприклад, з коханою людиною? Або пожалуйста, если ваши цели совпадают, если вы стремитесь к одному, пожалуйста, вы можете создать вместе. Более того, я очень рекомендую создавать эту карту с детьми, поскольку они имеют еще вот это позитивное отношение в априори, да, к своей жизни, и поэтому они верят, они своей верой оживляют эту карту, и намного быстрее и эффективнее она работает. Сказали щодо особистого життя, краще не використовувати фотографії, да. А от щодо інших бажань, це можуть бути фотографії. Да, это могут быть фотографии. Главное, чтобы ваши ассоциации, да, с этими фотографиями были очень позитивными. Потому что, еще раз повторюсь, что если эти фотографии в плохой период времени, либо когда вы болели, лучше их не использовать. Сделайте тогда новое фото, и, пожалуйста, конечно же, вы можете во всех секторах, кроме тех, которые привлекают других людей, да, использовать ваши фотографии. Також ви часто повторювали, що з картою треба працювати. Давайте детальніше про це. Як працювати? Что мы делаем? Значит, безусловно, здесь работает медитативная практика. Допустим, вы создали карту желаний и начинаете работать с каждым своим желанием. То есть, допустим, вы хотите машину. Вы должны четко представлять, как она сделана, какой салон, цвет кожи. То есть ощущать, чтобы все спектры ваших чувств были... То есть вплоть до того, что как пахнет кожа новая салона. То есть это очень важно. Точно так же и путешествия. Вы должны представлять, как вы летите. Возможно, вы начинаете смотреть, какие есть варианты путешествий, авиабилеты. То есть, безусловно, вся цепочка должна быть выстроена. Но и самый важный момент, когда вы с ней поработали, допустим, самое хорошо сроки – это 21 день. Позволить отпустить свои желания. Вот представить, как будто это воздушный шар, вы его наполнили, и отпустить, потому что, как ни странно, это тоже самое важный момент. Почему вы можете держать возле себя эту энергию и не отпустить? То есть вы не доверяете пространству, да? Отпустите и позвольте, чтобы в вашей жизни было самым наилучшим образом. Не зацикливайтесь. Пані Ангеліно, за те, що завітали до нас, за те, що принесли нам таку карту і за ваші цікаві поради. Я ж нагадаю, як правильно створити карту бажань, аби наші мрії здійснювались, говорили з консультантом з позитивної психотерапії Ангеліною Русіною. Ось так швидко і непомітно промайнули перші 30 хвилин нашого ранку по-київськи. Далі працюємо у такому ж темпі і зосередимо вашу увагу на наступних темах. Чого вартувала диригенту правда про Санта-Клауса, дізнаєтесь зовсім скоро. Київ у полоні свят, де цікаво та весело погуляти з родиною та друзями, порадить Іванка Слободянюк під час прямого включення. Наприкінці години запрошуємо вас на імпровізований венеціанський карнавал. До нашої студії завітає Марина Лапа, майстриня з виготовлення венеціанських масок. Розповість про їхню історію та покаже цікаві екземпляри. Ми ж переконані, буде неодмінно цікаво, тому радимо не перемикати. Повертаємося в нашу теплу студію і продовжуємо наш сонячний ефір вівторка. Нагадаю, ви дивитеся «Ранок по-київськи» і зараз розкажемо вам про нечуваний інцидент у Римі. Ніколи не кажіть на дитячих святах, що Санта-Клауса не існує. Через таку необачність італійський диригент навіть втратив роботу. Інцидент стався в Римському концертному залі, де розігрувався спектакль за мотивами діснеївського мультфільму «Холодне серце». Видання зазначає, що диригента вивела з себе поведінка глядачів, які почали залишати зал не чекаючи закінчення шоу, щоб уникнути черг в гардеробі. У якийсь момент обурений Лоприл взяв мікрофон і заявив, Санта-Клауса у будь-якому випадку не існує. Такі дії музиканта викликали шквал обурення серед батьків і сльози у дітей. Організатори вистави поспішили запевнити, що не мають відношення до висловлювань диригента. Чи був порушник саме звільнений, не повідомляється, але його місце в цьому шоу зайняв інший музикант. Ми ж тим часом пропонуємо рухатися далі нашим ефіром. І не чекаємо
часі свіжа добірка новин. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман переконаний, що 2017 рік може принести суттєвий прорив в економіці нашої країни. Водночас, за словами очільника уряду, головним показником економічного зростання мають стати не цифри, а реальні зміни, які відчують українці. А для втілення в життя таких грандіозних планів необхідно заробити кошти в бюджет країни від розвитку національної економіки і потім чесно їх перерозподілити, наголосив Володимир Гройсман і додав, що справедливий перерозподіл грошей з державного бюджету на користь громадян запорука підвищення соціальних стандартів. Заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб Георгій Тука вважає, що в 2017 році Україна поверне Донбас. Посадовець констатував, що Росія вже готова віддати Донбас, але тільки на своїх умовах. Водночас Георгій Тука переконаний, що Україні вдасться перейняти ініціативу і реалізувати свій сценарій повернення окупованих територій. При цьому нашій країні критично важливо зберегти підтримку Європи та Сполучених Штатів, наголосив заступник міністра. Атрибутика міліції вже не дійсна. Відповідна норма визначена законом про національну поліцію. Тепер працівник поліції повинен носити нову поліцейську форму і мати при собі посвідчення та жетон співробітника поліції. Натомість дії працівника поліції зі старим посвідченням або у старій формі суд визнаватиме нелегітимними. Тому громадяни не будуть зобов'язані підкорятись його вимогах, зауважили у прес-службі Нацполіції. Українка Ганна Музичук перемогла на чемпіонаті світу з шахового бліцу серед жінок. Про це повідомила Міжнародна організація шахістів. Раніше наша спортсменка достроково перемогла на чемпіонаті світу з швидких шахів серед жінок. Як відомо, Ганна Музичук – сестра шахістки Марії Музичук, яка стала чемпіонкою світу з шахів серед жінок в 2015 році. Чемпіонат світу зі швидких шахів цього року відбувся в Катарі. Ганна Музичук стала найкращою в дисциплінах бліц і рапід. У Києві на Софійській площі біля головної ялинки країни 100 тисяч киян і гостей столиці зустріли Новий рік. Як це було, можна подивитися з висоти пташиного польоту на відео, знятому за допомогою дрона. Тим часом наша Іванка Слободянюк подорожує новорічною столицею в пошуках святкових локацій, якими можуть зацікавитись кияни та гості столиці. Тож, де можна відсвяткувати початок нового 2017 року, дізнаємося вже за мить прямого включення нашої невтомної та працьовитої журналістки. Тож, Іванко, доброго ранку тобі ще раз. Про святкові локації, які про святкові локації ти вже готова розповісти? Доброго ранку, студія. Доброго ранку, Україна. Я зараз знаходжуся у парку Тараса Шевченка. За моєю спиною ви можете побачити чудову новорічну ялинку. Також тут дуже багато різних прикрас знаходиться на дереві. От тут кожного дня вхід сюди безкоштовний, тут кожного дня відбувається ярмарок, тут кожного дня відбувається фестиваль, різдвяні байдикування. Отож, завітайте сюди, проводіть тут дуже гарний час. Ця новорічна локація працює до 15 січня. Починає вона працювати десь о 10-й, об 11-й годині ранку. Студія. Що ж, дякуємо тобі, Іваночко. Я ж нагадаю, про те, де можна відсвяткувати початок нового року, розповідала Іванка Слободянюк. Ранок по-київськи стежить за останніми новинами України і світу. І, звичайно, ми не забуваємо повідомляти вам різноманітні цікавинки з життя знаменитостей в нашій постійній рубриці «Зіркові новини». Отже, Forbes опублікував рейтинг найбагатших американських знаменитостей. Першим у списку виявився знаменитий режисер Джордж Лукас, творець культової саги «Зоряні війни». Його статки оцінюються в понад 4,5 мільярда доларів. На другому місці його колега Стівен Спілберг, який заробив трохи менше, більше 3 мільярдів доларів. І третю у списку розташувалася телеведуча Опра Вінфрі. Без неї важко уявити будь-яку значиму суспільну подію в Сполучених Штатах Америки. Статки Опрі – понад 2,5 мільярда доларів. Чудову новину має сімейство Бекхемів. Вікторія, яка не тільки виховує 4 дітей, розвиває власний дизайнерський бренд, а ще й веде активну благодійну роботу, отримає орден Британської імперії за видатні досягнення. Колишня учасниця гурту Spice Girls вже кілька років є послом доброї волі в рамках об'єднаної програми ООН з Вілснідо. До слова, її чоловік Девід Бекхем отримав аналогічну нагороду ще 13 років тому.
Знаменита американська супермодель Сінді Кроуфорд, який в лютому виповниться 51 рік, поділилась секретом красивого, а головне – правильного старіння. І судячи зі знімків, моделі довіряти дійсно можна. Незважаючи на свій вік, Кроуфорд досі має жіночний і самобутній вигляд. Що б я не робила, я ніколи не матиму вигляд, як в 20 або 30 років. Я просто хочу мати гарний вигляд 50, тому займаюся спортом, правильно харчуюся і ретельно доглядаю за шкірою, зауважила супермодель. Нігерійський співак Лео Мантіс презентував вражаючий кліп. Це перша авторська пісня виконавця, написана і виконана українською мовою, яку він вивчив всього за півтора роки. Ролик вийшов дуже душевним, адже і сам трек розповідає про непрості стосунки на відстані. Окремої уваги заслуговує візуальна картинка, яка дарує атмосферну естетичну насолоду. Зірки показали новий вид селфі, який став хітом Інстаграму. Нещодавно британські журналісти зробили аналіз їхніх селфі і дійшли висновку, що знаменитості запропонували новий вид фото. Так, Селена Гомес, Ірина Шейк і інші фотографуються, прикладаючи руки до обличчя. Виходить ніжно, невинно і дуже мило. Бізнес-видання Forbes назвало Скарлетт Йоханссон найбільш прибутковою акторкою минулого року. Саме на стрічки за її участю продано найбільше квитків. В 2016 році Йоханссон знялась у кількох комерційно вдалих проєктах. Це фільми «Хай живе Цезар» і «Перший месник протистояння». Також зірка озвучила Каа в мультфільмі «Книга джунглів». В сумі ці кінофільми зібрали у прокаті близько 2 мільярдів доларів. Донька Вєри Брежнєвої Соня Кіперман зважилася на кардинальні зміни у зовнішності, після яких її перестали впізнавати. Брежнєва неодноразово зізнавалася, що дуже щаслива від того, що її дочка вже зовсім доросла і може супроводжувати маму на різних вечірніх заходах. Але судячи з останніх змін у зовнішності 15-річної спадкоємиці артистки, юна дівчина не прагне бути схожою на свою зіркову маму. Нещодавно дочка знаменитості опублікувала знімок, на якому її багато хто не зміг упізнати. Але такі радикальні зміни порадували її підписників, які негайно засипали 15-річну Кіперман компліментами. Ми ж продовжуємо дивувати вас цікавинками з усього світу, і на черзі у нас Китай. Викрутаси на шаленому морозі. Китайська танцівниця приголомшила виступом на деревах серед зими. У мережі з'явилися захопливі фото із китайською цирковою танцівницею, яка у куценькому новорічному костюмі витанцьовує на підвісках, прикріплених до дерева. Неймовірні трюки дівчина виробляє при температурі мінус 37 градусів у провінції Хейлунцянь. У столиці під час святкових днів арт-галереї та музеї підготували насичену програму для культурного дозвілля. Зокрема, усі охочі мають змогу насолодитися різдвяними виставками і неповторними творами мистецтва відомих українських художників. Які ще цікаві заходи відбуваються у Києві, дізнавалися наші журналісти. Немає снігу, а з ними святкового настрою? Тоді вам на різдвяну виставку у центральному будинку художника. Тут хурделиць та засніжених пейзажів вдосталь. Понад 300 робіт з усіх куточків України. Усі неповторні. Такий показ організовують щороку. Одну роботу двічі показувати не дозволяють. Тому митці постійно у творчому пошуку. Триватиме експозиція до 15 січня. В контексті різдвяних свят, які зараз відбуваються, можливо, вона не настільки пафосно розкручена і в неї не вкладена така кількість грошей, але я переконаний, що для глядачів вона буде дуже цікавою складовою. Святкувань новорічних, я думаю, що, зважаючи, що вхід у нас безплатний, то її хто відвідає, то залишиться позитивні емоції людей. Для любителів порозглядати сучасні роботи створили проєкт «Килим. Сучасні українські митці». Строкаті фарби, дивні форми та оригінальні інсталяції – тут є на що подивитись. Проект стартував навесні і вже відвідав кілька українських міст. Понад 20 художників з усіх куточків країни висловили своє розуміння культури та життя батьківщини. І кожний з їхніх витворів прагне поєднати реальні та абстрактні речі на своєрідному Килимі. Метафора в тому плані, що нам хотілося таку єдину ткань представити образно. Знаєте? Причем Килим – это вот специфика Килима как предмета, да? Он, у него две стороны, да, он двусторонний. А искусство, оно тоже вот, оно не черпается одной поверхностью, у него всегда есть там, второй план.
Не варто забувати і про геніїв сучасності. До головки штампу привезли кілька десятків робіт українського митця, добре знаного в усьому світі. За 30 картин, пейзажі, портрети – все з-під пензля Івана Марчука, народного художника України, людини з рейтингу 100 геніїв сучасності, за версією британського видання The Daily Telegraph. Всі полотна виконано в оригінальній техніці. За зізнаннями автора, не завжди зрозумілі людям. Вони написані не наче штрихами. Вашу картину ми не розуміємо. Але чому від них не можна відірватися? Я кажу, отам той зарита собака. Ви привикли бачити те, що ви знаєте. Я такий поріг ставлю, що ви повинні його переступити. І щоб збагнути, що це є. Насолодитися мистецтвом генія Івана Марчука можна буде до кінця зими. Ця та інші виставки не лише піднімуть настрій, а й допоможуть всій родині провести час з користю. Венеціанський карнавал, словосполучення від якого перехоплює подих. Щороку понад 500 000 туристів приїжджають до Венеції. Захід традиційно відкривається старим італійським святом – Феста Делла Марія, яке присвячене звільненню венеціанських дівчат, викрадених піратами з Істрії. Одним з незмінних елементів карнавалу, звісно, є маски. Тож більше саме про їх історію та виготовлення поговоримо з майстриною Мариною Лапою. Пані Марино, доброго ранку. Тож, звідки у вас взагалі з'явилося таке захоплення венеційськими такими масками? Були у Венеції на карнавалі? Скажімо так, я майже все дитинство провела в Італії. Ага. І звідти вже з часом приїхавши в Україну остаточно, займалася масками. Спочатку зробили першу, потім другу, третю і понеслося. Я бачу, понеслося просто неймовірно кількість масок. Так, дуже красиво понеслося. Розкажіть про ваші маски. Чим вони відрізняються одна від одної? Які особливості кожної з них? Яка історія, можливо, виникла? Всі, майже ті, які тут присутні, вони історично венеційські, саме венеційські форми. Наприклад, ось ця форма маски венеційської має назву баута. Це, мабуть, найпопулярніша венеційська форма маски класична, скажімо, яку одягають як жінки, так і чоловіки. Вона дуже зручна, її дуже люблять венеційці і любили історично так склалося, тому що ця маска дозволяла одягати її на обличчя і не знімати протягом святкування якогось там трапези під час. Тобто ти міг протягом свята ти можеш їсти, пити, не знімаючи дуже її, зручна. Вона не заважає. Вона дуже зручна, більш того, вона абсолютно повністю дає анонім, і дозволяє розмовляти, дещо змінюючи голос через те, що в неї така форма, яка, ну, як рупор. До речі, а з чого зроблені? Бо я, от, наприклад, хочу показати просто нашим телеглядачам таку прекрасну маску, це демона. Це з чого вона зроблена? Бо вона така воскенька трошки. Але це пап'є-маше, але зважаючи на те, що тут є дуже багато рогів, вона така важкенька. Інші – це також пап'є-маше, вона дуже легка. Давайте це також пап'є-маше. Ці маски, вони зроблені абсолютно вручну. Тут немає жодного елементу, який... Тобто ці маски зроблені з нічого. Так, це пап'є-маше. Що таке пап'є-маше? Це техніка накладання паперу, перемежованого з спеціальним клейстером. Зазвичай це натуральний клейстер. Це зроблено на муці. Тобто все звичайне, все те, що є вдома. Але... Ну, тобто ця, наприклад, вона зроблена з пап'є-маше, покрита сусальним золотом, мережевим, камінням Сваровське. Ось вона така. Я бачу, що, наприклад, ось ця маска, тут я бачу хутро. Використовується, так розумію, для оздоблення будь-що, так? Використовується, в принципі, будь-що. Я використовую, намагаюся використовувати тільки натуральні, абсолютно натуральні матеріали. І ті матеріали, які дорогі матеріали, тобто з якими приємно працювати. Наприклад, це шкіра. Це шкіра, яка... Тобто це шкіряна маска. Це шкіра. Це суцільна шкіра, яка просто... Ну, вона твердесенька така, я бачу. Вона твердесенька, але їй надана певна форма. Це також шкіра, суцільна шкіра. Це, наприклад, маска з шкіри, покрита золотом та прикрашена головою рисі.
Пані Марино, яка історія ось таких носатих масок? Це, я вам одразу хочу сказати, це маска не є доктором Чуми. Буде дуже схожа, до речі. Вона схожа, проте доктор Чуми, він, я її не взяла з собою, вона дуже така масивна. Доктор Чума – це маска, яка повністю закриває також обличчя. Проте в неї вона є такий... кольору, якщо не помиляюся. Ви знаєте, вона має, в принципі, вона темного кольору, але є одна особливість в цій масці доктор Чума. Вона повністю закриває обличчя, в неї є такий конусовидний ніс, так, в якій складали лікарі, скажімо так, але в той час, коли взагалі історія маски Чуми така, що лікар Чума, лікар, він не був класичним, в класичному розумінні, лікарем, так, як людиною, яка вилікувала. Там трошки по-іншому, тобто доктор Чума, він констатував смерть. І чому в нього був такий конус? Він складав туди антисептичні масла, якісь трави, часник, тобто ті навіть не антисептичні, а з дуже сильним таким запахом, який перебивав смуги тіла, що розкладається. І під час епідемії чому він просто підходив до людини, цей лікар в цій масці, яка виконувала навіть ще функцію респіратора чи протигаза, скажімо, прототип перший. І він підходив до людини, просто там дивився, чи жива людина, чи ні. І такі маски наразі використовуються в венеціанському. На сьогоднішній день так, класичні, в принципі, класичні майстри кажуть, що називають цю маску венеційські майстри маскою смерті, але не чому, тому що це, ну, ми звичайно так, якщо зовні історію. Чи можемо говорити, що кожна маска має смислове навантаження? Абсолютно. Понад те, що кожна маска є історично, певною є історичним відбитком у Венеції, принаймні, як я казала, це маска «Турецький ніс» має назву, тобто маска, історія її походить від турецько-венеційського конфлікту. Ця маска є в неї дуже цікава історія, це маска кішки, проте яка... Що спільного з кішкою і Венецією? Венеція покрита абсолютно повністю водою. Це острів, система острівів, скоріш за все. І до чого тут кішка? Кішки у Венеції, вони, знаєте, як... Вони дуже цікаві. З ними вони сидять завжди десь на бортиках, на віконцях, на балконах, спостерігають за натовпом внизу, за туристами. Історія така, що у Венеції була чума, знову ж таки. Все, багато речей пов'язано з історично з Венецією, з чумою. У Венеції була чума, і один з дожів вирішив... що треба якось цю історію закінчувати, бо дуже багато людей помирають. І дуже зрозуміли, що чому розносять криси, пацюки, пацюки, миші. І звідкись з Африки завезли цілий, не флот, а було кілька кораблів, завезених повністю з котами. Тобто це кораблі, які заходили до лагуни, наповнені котами. То можна сказати, що це все ж таки рятівники Венеції. Саме тому венеційці вирішили віддячити таким чином історично цим тваринкам і, в принципі, придумали для них увіковічнити так маску. Є дуже цікаві маски. Це, наприклад, це мають назву Вольто або Читадіно. Це громадянин венеційський, просто звичайна маска. Я знаю, дуже популярна маска Баута. Ну, ось вона була, десь вона була тут. Ось вона. Бачите, я навіть сама заблуталася. Це маска якраз є Баути. Аніма служниця. Служниця, мута, це така маска, вона дуже специфічна. Ну, не в наш час її робити. Це така накладка на обличчя повну, вона чорна. І специфіка її в тому, що на ній немає зав'язок. Абсолютно немає зав'язок. Тобто ця маска, вона... одягається, жінка її одягала таким чином, то це така таємнича жінка була. Вона одягала, її тримала на рівні рота, знаходився такий штирьок, який ти мусила зажимати зубами. І таким чином, щоб маска знаходилася на обличчі і не спадала, ти мала не розмовляти. Тобто це має назву... Цікава історія.
До речі, а виготовлення маски, скільки займе часу? Наприклад, ось таку, якщо шкіряну порівняти от з пап'є-маше, скільки приблизно по часу і по важкості? Що важче? Дивіться, ну я не можу сказати, що важче, зважаючи на те, що, в принципі, часу займає від одного дня до кілька днів. В залежності від технології, від матеріалу. Це дуже тонка робота. Наприклад, якщо це шкіряна маска, так, вона оздоблена камінням Сваровський і оздоблена перлинами і мережевим. Але це шкіра. І на ній знаходиться дуже багато прикрас. Тобто, такий певний час займає прикрашання її. Наприклад, ті, які розписуються, як такі... Або, наприклад, ось така. Ось така вона займає дещо більше часу, оскільки це форма, яка вимагає виготовлення первинного. Тобто, це виготовляється форма спочатку з глини архітектурної, потім виливається з гіпсу, потім вже з гіпсової форми робиться сама ця форма. Потім... От мені цікаво, ця маска з зашитим ротом, немов. Це муерта, так, абсолютно це муерта. Це маска, скоріш за все, більш мексиканська. Так, я колись приїхала з Мексики, мені дуже захотілося, просто ж дуже сильно захотілося зробити маску мертвої нареченої Санта-Муерта. Це згідно з фестивалем, я так розумію. Згідно з фестивалем, так, згідно з мексиканською традицією, в неї зашити рот. Чому рот зашити? Це, в принципі, якщо так придивитися здалеку, то ми можемо побачити, що це череп з зашитим ротом, який традиційно там, да, в якісь часи зашивали мерцям. Це більше для жінок маски, так? А що можуть носити чоловіки? Чоловік може носити абсолютно, ну, наприклад, ось маска демона, ось це автентична, скажімо так, маска шамана, ось також чоловіча маска, також з рисі та павича, з такими зубами зроблена. Ось ця маска, наприклад, також є маска капітана. Тобто, в принципі, для чоловіків є чому вдягнути. Для чоловіків завжди є що вдягнути. Цього року чоловіки вибирали в основному маски чорні, чорні класичні та такі звичайні. Ну, це ми, жінки, любимо себе прикрашати. Дякуємо вам, пані Марина, що показали нам свої прекрасні роботи. Дякую вам. І нагадаю про виготовлення та особливість традиційних венеційських масок дізнавалась у майстрині Марини Лапи. На нашому студійному годиннику вже 9 ранку, отже Олександра Роздорожна готова поділитися найсвіжішими новинами станом на цю годину. Тож СТН за кілька миттєвостей. Мої вітання про найважливіші події життя столиці та країни готові розповісти просто зараз і одразу до подій зі Східного фронту. Минулої доби окупанти продовжили вести вогонь по наших позиціях на всіх напрямках. Зі 120-мм мінометів та озброєння БМП обстріляли Широкине, а з мінометів 82-го калібру – Водяне. З гранатометів і стрілецької зброї гатили неподалік Павлополя, Мар'їнки, Лебединського та Гнутового. Там же працював ворожий снайпер. А біля Талаківки бойовики вели вогонь з протитанкових ракетних комплексів. На Луганському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська обстріляли Новозванівку, Лобачеве та Станицю Луганську. На Донецькому – Луганське, Північне, Авдіївку, Троїцьке та Зайцеве. Загалом за минулу добу відбулося 32 обстріли. Донецькі прикордонники отримали швидкісний броньований катер українського виробництва та 16 броньованих хамарів. Нове обладнання, техніку та озброєння військовим передав президент Петро Порошенко під час робочої поїздки в Донецьку область. Глава держави наголосив, що ведеться робота по створенню комплексної системи охорони морських кордонів нашої держави та її морської економічної зони. А новітня система «Айрос», над розробкою якої працювали українські та американські фахівці, бачить одразу повітря, воду, землю, може одночасно вести та визначати поведінку до 200 цілей. Президент зазначив, що в подальшому планується виробити та встановити ще 5 таких комплексів.
А в прифронтовому селищі Новолуганське на Донеччині відкрився пункт національної поліції. Відтепер там постійно працюють правоохоронці, які будуть надавати допомогу місцевим мешканцям та переселенцям. Загін поліції буде нести службу за 500 метрів від позиції терористів. Від Новолуганського до окупованої Горлівки 20 кілометрів. Але території, контрольовані бойовиками, значно ближче. На під'їзді до селища розташований нульовий блокпост ДНР. Раніше однією з проблем цієї сірої зони було те, що поліція не мала можливості постійно перебувати у селищі. Іменно відділення поліції, звісно, потрібно. Поліція завжди потрібна. Особливо тут. Це охрана общественного порядку, недопущення фактів краж, совершення тяжких преступлень, особо тяжких преступлень. І, звісно, обійти кожну квартиру, кожен будинок. А ціль яка? Виявити, де проживают люди, которые нуждаются в помощи. Я думаю, тех сотрудников полиции, которые сегодня начинают здесь работать, сделать все возможное для того, чтобы люди увидели, что полиция Украины работает прежде всего для граждан Украины, и сделать все возможное, чтобы они себя чувствовали здесь защищенными. На українсько-угорському кордоні розпочав роботу перший спільний контактний пункт «Захонь». Поки що він працює в тестовому режимі у пункті пропуску для автомобільного сполучення «Тиса-Захонь». Серед основних завдань, які виконуватиме центр – підтримання інформаційної взаємодії та обмін повідомленнями між прикордонниками обох країн, а також забезпечення скоординованості дій під час проведення спільних заходів з охорони українсько-угорської ділянки кордону. В столиці попрощалися із загиблим від ворожої кулі бійцем військової розвідки. Леонід Проводенко із позивним «Козак» загинув 29 грудня в районі Авдіївки. Його тіло викрили бойовики, щоб поглумитися над ним. Зняли це на відео та виклали в інтернет. Герою було 53 роки. До війни він мешкав у селищі Михайлівка на Луганщині. Коли почалася окупація, перевіз родину до Києва, а сам ще у серпні 2014-го пішов добровольцем на фронт, підтримував козацькі традиції. Служив Леонід Проводенко у 12-му батальйоні і мріяв звільнити рідну землю, повернутися у батьківський дім та на улюблену роботу громадського інспектора з охорони природи. Провести героя в останню путь прийшло кілька сотень людей, сліз не стримували навіть чоловіки. Поховали козака на Лук'янівському кладовищі. У полеглого бійця лишились дружина та двоє синів. Козак і козак. Був козаком. Захищав свою державу. Благодаря таким воинам, как Леонид, мои дети здесь спят спокойно. Вот. Мы здесь имеем мирную жизнь. Именно благодаря таким воинам, понимаете. И вся беда в том, что ну, в нашем обществе еще этого не осознают, что идет война. Леня погиб как герой. Его семья теперь это наша семья. Все слышали? Да. Помітили в аптеках завищені ціни на ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми. Повідомляйте про це на гарячу лінію, просить Міністерство охорони здоров'я. Таке повідомлення зробила очільниця МОЗу Уляна Супрун, нагадавши, що з 1 січня на ці медикаменти запроваджено референтну ціну, і вона не має бути вищою, ніж у сусідніх країнах. Проте очікуване здешевшення препаратів наразі не відбудеться, його відклали на місяць. Якими ж мають стати нові ціни на зазначені групи ліків, можна буде побачити на сайті МОЗу. Зараз порядок їх встановлення узгоджують з Міністерством економіки. Перелік ліків і референтні ціни на них мають розмістити і у кожній аптеці, зазначила очільниця МОЗу. Контролювати їх відповідність з відпускними цінами має Державна служба лікарських засобів. Туди і мають звертатися пацієнти, якщо зафіксують завищені ціни на ліки, або ж до МОЗу. Після погодження він, відповідно, цей наказ проходить юстування. І після юстування, значить, всі ціни, які вже є нами визначені, по 5 референтних країнах, вони реально у нас є, залишилася просто технічна, формальна річ, яка стосується того, щоб можна було їх оприлюднити на сайті Міністерства охорони здоров'я. Будемо просити, щоб пацієнти або ті, які закуповують ліки, як вони побачать, що є підвищення ціни, щоб вони передавали інформацію або на МОЗ, або в Державну службу з лікарських засобів, тоді ми можемо перевірку. Ми не можемо перевіряти кожну аптеку в Україні, бо це неможливо.
Компакт-диск – один з невід'ємних атрибутів цифрової ери. Лише за 40 років їх виробили понад 200 мільярдів. І це число зростатиме надалі. Втім, мало кому відомо, що прототип найпопулярнішого сучасного носія інформації в 60-х роках минулого століття розробив українець, киянин В'ячеслав Петров. Оптичний диск міг вмістити аж 2,5 гігабайти інформації, що чимало навіть за сучасними мірками. Тож презентація його широкому загалу 11 листопада 1976 року викликало справжній фурор. Нині ж в Інституті проблем реєстрації інформації зосередилися на новітніх розробках, зокрема для Збройних сил. Крім цього, вже незабаром обіцяють розпочати серійне виробництво першого у світі сапфірового оптичного диска, який, на відміну від звичайного CD, зберігатиме дані тисячі років. Сейчас ведутся большой объем работ по созданию матобеспечения для вот этой новой ракеты «Гром-2», которую «Южмаш» разрабатывает. Знайти дівчину з чайником на станції метро «Палац спорту», відшукати усіх Рюриковичів на Золотих воротах та зустрітися з художником біля букета квітів на Олімпійській. І все це за 1,5 години. У столичному метрополітені провели квест. Позмагалися вирішили з 10 команд до 50 учасників. До речі, серед них була і наша знімальна група. Повідгадувати загадки у столичному метро можна буде ще 15 січня. Квест розрахований лише на уважність, на те, наскільки добре ви знаєте, наскільки часто ви звертаєте увагу на те, що знаходиться поряд з вами. Ще раз переконуємося, що найважливіше – це командний дух, коли кожен допомагає одне одному, і тоді є якийсь результат. Звичайно, наодинці ти сам не даси цьому раду, або даси значно довше. На Майдані найкраще було завдання – на уважність, яку ми майже... Але завдяки тому, що є логіка, можна було просто здогадатися. Обережно, тонка крига. Через зниження температури повітря та морозну погоду на водоймах України сформувався лід, товщина якого здебільшого сягає до 5 сантиметрів. Проте, незважаючи на це, люди масово виходять на риболовлю. Рятувальники вкотре звертаються до громадян з проханням не виходити на тонку кригу, а тим паче не дозволяти дітям бавитися на річках та озерах. Аби уникнути виникнення нещасних випадків на водоймах, фахівці ДСНС нагадують правила безпечного перебування на кризі. Перш ніж вступити на лід, дізнайтеся про товщину льодового покриву на водоймі. Виходити на лід можна лише тоді, коли його товщина досягне 7 сантиметрів. Робити лунки для риболовлі варто на безпечній відстані одне від одного і обов'язково майте при собі міцну мотузку завдовжки 15-20 метрів з петлею на одному кінці та півкілограмовим вантажем на іншому. На Різдво Україну очікує різке похолодання. Гідрометцентр повідомив, що 6 січня у Києві в день буде 12-14 градусів морозу, вночі до 16. Така ж температура буде на заході. На сході та півдні трошки тепліше, в день 1-6, вночі 4-8 градусів. 7 січня морози посиляться, у Києві мінус 17-19 в день і до мінус 21 вночі. Ось такими новинами вже відзначилась ця година, але більше цікавої та корисної інформації для вас вже підготували Денис та Маша, тож я передаю вам слово. Дякуємо, Саша, за їх завжди цікаві новини, чекаємо на тебе вже завтра. Що ж, до зустрічі, вдалого всім дня. Побачимо, Сашечко. Тож, ми продовжимо наш теплий ранковий ефір і наостанок підготували для вас найцікавіше. Інформаційно-навігаційна система місцями Революції Гідності. Що це, як працює, дізнаємося нашої журналістки Іванки Слободянюк під час прямого включення. А на сам кінець будемо співати разом з гуртом «Шпилястик обзорі», який незабаром з'явиться у нашій студії. Тож, залишайтеся у нашій компанії, ми створимо вам гарний новорічний настрій. Трохи більше 3 років тому уряд нині втікача Миколи Азарова вирішив, що Європа Україні не потрібна, і Кабмін прийняв рішення призупинити підготовку до асоціації з ЄС. Українці вийшли на Євромайдан, який згодом перетворився на Революцію Гідності і змінив хід історії. Нещодавно в столиці вирішили увіковічнити пам'ятні місця революції, що змінила дух українського суспільства. Яким чином? Про це знає наша Іванка Слободянюк. Іванка, доброго ранку ще раз. Тож, як саме вирішили увіковічнити революцію? Революцію гідності. Доброго ранку,
студію. Доброго ранку, Україно. Нещодавно на вулицях міста з'явилася інформаційна система місцями Революції Гідності. І вже більш детальніше про цю систему, про ідею виникнення цієї системи та де можна побачити таку інформацію, розповість Петко Антоніна, заступник директора Музею Революції Гідності із загальних питань. Доброго ранку, пані Антоніно. Доброго ранку. Доброго ранку. Дорога Україно, хочу анонсувати і вірніше, проінформувати, що на вулицях Києва, в центрі Києва, власне, там, де проходили події Євромайдану, з'явилася інформаційно-навігаційна система, яка складається з кількох стей. Їх зараз є 6, але планується, що буде встановлено набагато більше. Ми зараз встановили ці стенди на Майдані. Ось тут біля консерваторії, поблизу того місця, де колись стояла йолка. На початку алеї Героїв Небесної Сотні та ще в кількох місцях. Саме тут, де проходили основні події Революції Гідності. Ідея виникла у нашого генерального директора Ігоря Пошивайла, а реалізували ми її разом із Інститутом національної пам'яті за підтримки Київської міської держадміністрації. На цих стендах кожен знайде дуже багато корисної інформації. Ті, хто брав участь в Євромайдані, пригадають ті справді історичні події, в яких вони брали участь, мали таку честь і щастя властиво бути тут і здобувати нашу гідність, нашу свободу. А ті люди, які приїхали до Києва вперше, дуже багато знайдуть інформації, і ці стенди, ця інформація стане якби вхідним таким місточком для того, щоб більше дізнатися про наш спротив, про наш мирний. Дякуємо вам. Я ж нагадаю про інформаційну систему місцями Революції Гідності, яка запрацювала напередодні в Києві, розповідала наша Іванка Слободянюк. Тим часом наш ефір добігає свого завершення, але наприкінці до нас завітає гурт «Шпилясті кобзарі», тож обіцяємо, буде дуже музично. Усі учасники цього гурту неповторні та оригінальні, починаючи від кольору волосся, зовнішності і закінчуючи тембром голосу та рисами характеру. Усі належать до певних молодіжних субкультур та полюбляють відповідно абсолютно різну музику та різних виконавців. Але їх об'єднує любов до своєї мови, пісні, рідної землі та бандури. Тож зустрічайте в студії ранку по-київській учасників гурту «Шпилясті кобзарі». І зараз будемо говорити саме з Володимиром Вікарчуком. Доброго ранку, Володимире. Тож, для сучасної української музики кобза, взагалі бандура, це дуже незвичайний інструмент. Чому брали саме такий інструмент для виконання пісень? Він прекрасний. Тут 63 струни і безмежні можливості. Ми, коли концертуємо з хлопцями, то завжди намагаємось якусь хвилинку приділити людям трошечки хоча б та й розповісти про можливості і продемонструвати, що вона може звучати органічно в будь-якому стилі музики. Тому чому ні? Тим паче, це наш український інструмент. І так, пане Володимире, звідки така назва «Шпилясті кобзарі»? Як виник ваш гурт? І яка його взагалі історія? Як ви зібралися з хлопцями ось разом? Ну, історія насправді така, що ми разом вчились в Кобзарському, єдиний в Україні, в світі коледж кобзарського мистецтва. Ми там от з хлопцями разом навчались, потоваришували, стали друзями. І вже набагато пізніше ми умисно до талант-шоу створили спочатку Ярослав Джусь, наш художній керівник і учасник проєкту нашого. Спочатку він в другому сезоні виступав там сам сольно як інструменталіст. Ну і після вдалого виступу на наступний рік вирішив продемонструвати, що можна ще набагато більш цікаво вигадувати. Як можна визначити жанр шпилясті кобзарів? Це народна музика чи це щось більш сучасне? Ну, от з жанром, стилем, з напрямком ми так само не одразу все зрозуміли, так як ми святкували 5 років, за 5 років дещо змінилось, ми змінились, там світ змінився, зокрема. І ми вирішили твердо, що будемо пропагувати добро, і там суміжні з цим стилі, нехай вони і звуться. Тобто експериментуєте і продовжуєте експериментувати? Експериментуємо в електроніці, в року. Тобто народний інструмент і, власне, сучасна музика?
Саме так. Скільки вас у колективі? Нас 6 учасників колективу, однак проект, який просуває бандуру, ну, ми так собі за мету поставили, просування бандури на весь світ. Популяризація. Популяризація, так. По Україні, по світу, зветься він «Бандура Стайл». Ми собі от таку формацію зібрали ідейних, натхненних таких людей і намагаємося творити такі речі. У нас 6 в колективі і ще є Оксана Боровець, яка нам до «Джингл Беллс» адаптувала українською мовою слова. Тобто, в принципі, репертуар і підбірка дуже серйозна така. Ну, так, комплексно підходимо. Ми також дуже хочемо, я думаю, наші глядачі також почути цей «Бандура Стайл». І, власне, зараз у нашому ефірі шпилясті кобзарі виконують одну зі своїх пісень. Що це буде? Це сюрприз також і для нас, тож увага на екран. Подарунки мій, ласощі та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день зен-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день зен-зелень, зен-зелень, ділі-дон-дін-дін, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Цілий день зен-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день зен-зелень, ділі-дон-дін-дін, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Merry Christmas and a Happy New Year. З Новим роком та Різдвом Христовим. Хлопці, це було просто неймовірно. Ми також приєднуємося до привітань з Різдвом, з Новим роком. Хлопці, дякуємо за те, що завітали до нашої студії, дякуємо за таку позитивну ноту. Я ж нагадаю, в студії «Ранку по-київськи» був гурт «Шпилясті кобзарі», говорили про діяльність колективу та актуальність українських народних інструментів в сучасних реаліях. Ось так музично ми завершуватимемо наш теплий ефір і традиційно маємо для вас цитату дня, яка належить легендарному українському режисеру та письменнику Олександру Довженку. Українська пісня – це геніальна поетична біографія українського народу. Звісно, Олександр Довженка мав рацію, адже наш народ, котрий і сміється, і плаче, відкриває нові сторінки історії у зашифрованих посланнях, піснях. Ми ж зустрінемось з вами завтра у рівно у 8 годині на телеканалі «Київ». Бажаємо вам доброго ранку, продуктивного дня, наповненого тільки свіжими емоціями.